Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо наш ефір. Як бачите, вмістилися уже на диванчик разом із Інусою. Це означає, що до нашої студії завітали гості, яких ми раді вам представити. Адже 6 грудня в Україні відзначається свято День Української армії. І з цього приводу ми запросили гостей. Це Насиров Руслан, сотник козацької громади міста Миколаєва, та Антоніна Проскун, берегиня козацької громади. Вітаємо вас. Вітаємо, дякуємо, що завітали сьогодні вранці до нас. Отож, дійсно, тема для розмови достатньо таки цікава, і у вас є багато що розповісти, тому що ви активно займаєтеся підготовкою молоді, скажімо так, військовою підготовкою не тільки хлопців, але і дівчат. Оце вже, скажімо так, більш детальніше. Декількох рейсах, скажімо так, тезисно, от просто про вашу діяльність для наших телеглядачів, які, можливо, не знайомі з вашою організацією. Ну, що можна сказати тезисно? Мы много делали всяких проектов, которые у нас были до того, как начались вот эти вот события последние. Это были больше проекты такие исторического плана, воспитания молодежи в патриотическом духе. И сами изучали историю Украины, историю нашего казачества. Но в связи с последними событиями у нас сейчас больше удар идет уже на воспитание не только патриотической молодежи, но и военная подготовка. Угу. Тактическая подготовка, правила пользования оружием, потому что, знаете, у нас как бы в стране с оружием мало знакомы, поэтому мы прививаем детям правила пользования и, как сказать, культуру пользования оружием. Почему? Потому что в нынешнее время, я считаю, что каждый хлопец, каждый казак должен уметь себя защищать. Угу. Поэтому не только правила пользования оружием, но и также рукопашный бой у нас преподается, чтобы каждый мог постоять не только за себя, но и за свою честь. Угу. Цікаво дізнатися, як же до вас можна приєднатися, як хлопці, молоде покоління може прийти до вас навчатися культури і зброї? Ну, мы никуда не прячемся в Николаеве, в области. Мы всегда и у вас в гостях бываем. У нас есть группа ВКонтакте, мы позже дадим адрес. Mm-hmm. Есть группа в Фейсбуке, mm-hmm. даже несколько у нас групп. И поэтому я думаю, что найти нас несложно. Mm-hmm. А взагалі, от роботу, яку ви проводите, так, є якісь вікові обмеження учасників, скажімо так, для підготовки, ще якісь обмеження чи рамки? Ну, младенцами ми, звісно, не займаємося, тому що ви самі розумієте, що... Хоча було б достатньо екстравагантно. Шаблі в руках не втримають. Не втримають, да. Ну, так як було раніше, наприклад, ребенок чим игрался? Он видел казаков настоящих, видел сабли, он брал лозинку, да? Угу. С этой лозинкой бегал, там, рубил травку, там, еще что-то. Ну, и, в общем-то, когда уже берет лозинку, да, там, 5-6 лет, это уже нормальный возраст, когда можно заниматься, начинать уже с ребенком. Когда становится постарше, мы занимаемся с помощью страйкбольного оружия, но оно имеет, ну, если уже как бы огневая подготовка тактическая идет, это оружие имеет вес и соотношение полностью с настоящим оружием. Поэтому ребенку тяжело его держать. Когда ребенок достигает там, 7-8 лет, когда он уже свободно может с этим оружием возиться, тогда уже начинается именно тактическая подготовка. Ну, возраст... Максимально не ограничен, конечно, только физическими возможностями. Ми знаємо, що у вас не тільки хлопці, а й дівчата можуть займатися. Так, я думаю, що це до пані Антоніни більше запитання. Ну, давайте спросимо. Так, у нас дівчата теж займаються підготовкою. У нас є саблі м'які, ножі м'які, де в нас дівчата, в мене дівчата володіють дуже цією зброєю. Вона хоч м'яка, але вона навики дівчата отримують такий рефлекс. Вони можуть себе захищати, вони можуть це як і вид спорту. Тому що ми проводили змагання на радянській, де в нас брали, ну, проводили ми змагання серед дівчат на ножовому бою. Угу. І дівчата, я вам хочу сказати, дуже вміло цими справою займаються. Не скажу. Хлопці є хлопці, вони вже народжуються такими. Та, вони вже народжуються мужніми, сміливими і вмілими. А дівчата, я вам хочу сказати, за свої пластики, як жіночості, вони дуже вміють гиб, вони більш
м'які, вони більш можуть, як в мене Анастасія, вона може впасти на підлогу і достати з підлоги. Такі вмілі дівчата, і дуже подобається їм цим займатися. А є в нас також і м'які саблі, теж ми займаємося, і синці буває, ну, без цього не буває, але вони з охотою це роблять. Вони, вони можуть уже себе захищати. Вони можуть себе захищати, вони можуть, навіть я вам хочу сказати, коли ми займаємось саблями, у нас уже рука летить вперед. І тому навіть якщо кинути м'ячик на дівчину, на нас, ми вже руку підставимо. Ми вже можемо навіть отак рефлекторно себе захистити. Таким чином. Ну і тим паче, що на сьогоднішній день, скажімо так, зобидена достатньо таке тема, тому що міліції немає, поліції ще поки що теж немає. В підворотнях ввечері досить багато борзих людей. Захищатися дівчатам треба. Не тільки, я вам хочу сказати, що раніше, от берегині, козаки, це наша тема, чим ми займаємося. Раніше козаки, коли уходили в бій захищати там своє поселення, залишалися одні жінки. І є історичні факти, коли жінки захищали свої поселення. Без чоловіків відбивали напад. Берегині не тільки домашнього вогнища. Так. Вони ще могли захищати і брали зброю, захищали свою родину, свої поселення. Тому на даний час ми теж... Тобто звідки, бачите, на 3 місяці виходили. Ні. Бо покинула мене це в ефірах, не на 3 місяці. Ні, не на 3 місяці. Тому жінкам потрібно було захищати. А зараз дівчата просто вже ми теж, у нас є саблі, є ножі, але в нас є ще рукопаш, яким займаються теж у нас дівчата. У нас теж беруть зброю дівчата, беруть пістолети і теж займаються. Тому що, ну, як ви сказали правильно, в нас зараз не дуже легкий час, треба вміти себе обороняти. Не тільки дівчатам, а й жінкам, хлопцям. Чоловікам можна вдосконалювати свої вміння. Ми теж цим займаємося. Наші хлопці, у нас є тренери, у нас є хлопці, які дійсно це мужчини, чоловіки, які цим займаються, які тренують нас від чоловіків до маленьких підлітків, які теж завзято цим займаються. У нас є фотографії, я пропоную їх показати телеглядачам і вас попрошу їх прокоментувати. Отож, подивимося зараз, так, що це в нас будуть за... Так, ну це пейзаж відразу пішов, так. Що це зображено, хто це і з яких... Ну, це у нас совмісно проводились соревнования в Галициновской школе, в лесу в Галициновском. Там была эстафета из нескольких конкурсов для школ. Это сейчас по всей Украине проходит «Сокіл Джура». И мы помогали детям, давали свои автоматы на одном из этапов, и дети стреляли по мишеням у нас. То есть оценивали их. А це я вам розповім. Це в нас у Мішково-Погорілову проходило військово-патріотична гра «Сокіл Джура», де в нас діти змагалися на протязі 5 днів. І ми приїхали, от бачите, м'які саблі, що вам говорила, відпрацьовуються такі удари. Хлопці, які перший раз взяли, я говорила, що чоловіки є чоловіки, і перший раз, коли вони взяли зброю, вони вміли вже захищати себе. Дівчата в нас, я хочу сказати, на такої, ми коли приїхали, в нас є підкова, в нас є м'які ножі, в нас є м'які саблі. Вони змагалися на підковах і на м'яких ножах. Підкова, я не думала, що дівчата зацікавляться, але їм було цікаво, вони перетягували один одного. І дуже як треба вміти не тільки її потягнути, а ще й подумати, як його викрутити, цю підкову. Дівчат це вийшло так, це зробити. Ось і так, це два. Ось бачимо також іще одне відео. Я так розумію, що це дівчата-снайпери, про яких ми з вами говорили. Так, це я зі своїми дівчатами. Це в нас є така підготовка, де далі там є сюжет, де ми підготовку проводимо наших дівчат. Це дівчата, яким 16 років. І вони вже вміють себе... Яка їх кількість і чи багато хочуть? На даний час у нас невелика кількість. Ми не беремо
великою кількістю. Ми беремо, щоб діти, якщо дитина дійсно хоче, дівчина, хлопець, підліток, чоловік, вони дійсно повинні цього хотіти, тому що це вже більш серйозна підготовка, там іде вже самозахист, де теж дуже тяжко там займатися, але у нас є вже певні навики з дівчатами, які ми можемо, ми вже трошечки ми можемо себе захистити. Також ми говорили про те, що дійсно підготовка відбувається бійців для зони антитерористичної операції. Я бачу, що є обереги, які ви принесли з собою. Що це за обереги? Я так розумію, що вони пов'язані. Так, це теж берегинське. Ми, коли починалося в нас все, от хлопці почали масово мобілізувати, почалися військові там дії. Ми, я берегиня і вирішила, що треба оберігати не тільки, ну, от я зрозумію, зброя, все. У мене маленька дитина, я і чоловік мій зараз був на фото, там, він зараз в Національній гвардії, він зараз теж мобілізований. Ну, на той момент ми вирішили, що ми якось повинні, от як берегині, теж допомогти нашим хлопцям. І я ходила по школах, приходили до мене студенти, отакі робили мотанки наші школяри, другий, четвертий клас. Потім вкладували такі маленькі туди записочки хлопцям з побажаннями, приходили, щоб вони додому, щоб вони здорові були. І ми відправляли хлопцям. Я знаю, що хлопці ложили в БТРи, я знаю, що хлопці ложили в курточки собі. І ми намагалися, щоб частинка дому була з ними, тому що це робили діти. І щоб такий оберіг для наших хлопців робили. Дуже багато ми відправляли, коли студенти, ми їх ще одягали, тому що більш дорослі, а маленькі діти робили такі кукли-мотанки, відправляли їм як оберіги. Так, дійсно, ну будемо сподіватися, що дійсно в країні вже з найближчим часом якось владнається ситуація. Про це, я думаю, мріють і сподіваються всі, про те, 6 грудня – День української армії, тому наші особисті вітання усім представникам, скажімо так, захисників України. Ну і від вас також, я думаю, привітання усім захисникам, ну і декілька слів до глядачів, які, можливо, зацікавилися, як з вами можна сконтактуватися, щоб також бути одним із ваших учнів. Ну, як з нами можна сконтактуватися. Да. Значить, ми знаходимося в корабельному районі, громада знаходиться. Займаємося в першому ПТУ, понедільник, середа у нас проходять в спортзалі заняття. Вихідний день. Да, вихідний день. 29-та школа у нас в корабельному районі, 29-та школа, з 12-ї години до 2-х годин ми займаємося дівчатами, хлопцями, які приходять до нас на такі тренування. Ми всіх запрошуємо, будь ласка, хто хоче, дівчата, хлопці приходять, ми можемо також записати їх до нашого спецназу, які тренери будуть займатися цими дітьми, дорослими, чоловіками, тому що чоловіки хоч мужні, все, але їм теж треба набувати певний досвід і треба займатися, підтримувати свою таку фізичну підготовку. Тому, будь ласка, ми всіх запрошуємо, жінок, приходьте. Ми повинні, як жінки, теж оберігати свою родину, якщо потрібно, будемо оберігати свою батьківщину. Ми намагаємося хоч якось допомогти нашій громаді, нашим людям отак себе захистити. Ну, а ми дякуємо вам за те, що, на жаль, ефірний час не дозволяє ще поговорити. Бажаємо вам ще наснаги творити берегині і захищати нашу рідну батьківщину. Так, дякуємо за те, що сьогодні завітали. І вам велике дякую, що запрошуєте. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Руслан Насиров, сотник козацької громади міста Миколаєва, та Антоніна Пороскун, берегиня козацької громади.